Допомогти врятувати 4-річну доньку просить родина з маленького села під Черкасами у дівчинки саркома Юінга. В рік вона перенесла складну операцію на хребті та кілька курсів хіміотерапії. Тоді, завдяки благодійникам, родина змогла пролікувати дівчинку. Наразі ж на дитину чекає ще один дорогий курс лікування. Арінка – усміхнена і доволі непосидюча дівчинка. Їй 4,5 рочки. Найбільше мріє одужати, і щоб мама ніколи не сумувала і не плакала. А ще не любить надовго розлучатися зі своєю бабусею та старшою сестричкою, які чекають на неї вдома. Мам, я хочу мікрофон. Мікрофон? Хочу спитати, тоді можна в руки взяти мікрофон? Тримай. І розкажи нам щось. Знаєш віршик якийсь? Як на сцені. З днем народження, бабусі, щастя, щиро зачі. Пам'ятаю, що посмішка тобі дозалечить. Варінки саркома Юінга. У 3 роки їй зробили операцію на хребті та кілька курсів хіміотерапії. Тоді, завдяки допомозі небайдужих, родина зуміла зібрати необхідні кошти. Однак у серпні цього року стався рецидив, і лікарі порекомендували лікування в Кропивницькому центрі томотерапії. Вартість курсу майже 130 тисяч гривень. Таких грошей у родини немає, тож батько дівчинки поїхав за кордон на заробітки. Однак часу обмаль, оплатити лікування необхідно за кілька тижнів. Лікування дуже дороге, тому мусимо просити допомоги у небайдужих українців, які можуть нам допомогти в цьому. І будемо дуже вдячні, як кажуть, за будь-яку допомогу, те, що нам зможуть допомогти. Ми самі своїми силами ми справитись не можемо. Ось цей договір, який ми підписали сьогодні із цим центром. Ось всі розцінки, які потрібно, скільки всього потрібно. У Кропивницькому центрі томотерапії вже почали лікування Арінки. Погодилися зачекати з оплатою. Ми підтверджуємо той діагноз, який був виставлений в лікувальному закладі Черкаської області. Дитина розпочала лікування. Це єдиний апарат в Україні, це сучасний апарат, сучасна променева терапія, який дозволяє опромінювати пухлину. В даному випадку потрібно опромінювати велику ділянку і саме дійсно в цьому випадку показана томотерапія. Динаміка лікування дівчинки позитивна, тож у дитини є всі шанси на повноцінне життя, кажуть медики. Для цього потрібно лише зібрати кошти, тож родина змушена просити про допомогу всіх небайдужих. Даніл Снісар, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Допомогти врятувати Арінку можете і ви. Номер банківської картки, на яку можна переказати кошти, ви зараз бачите на екрані. Ці ж реквізити та контактні дані батьків дівчинки можна знайти на сайті. Подробності UA у рубриці «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.